Владислав – патрульний. В той час він був на чергуванні. Вночі отримав виклик про загублену собаку. Коли приїхав на місце, побачив – у гуртожитку сидить пес породи стафордширський тер'єр. Схожа собака і у Владислава. Тому він знає, що залишати таких тварин самих небезпечно. Попытавшись через все базы звернення громадян, которые были або тере собак, найти владельца, вот, не получилось. После чего мы обзвонили все возможные приюты, чтобы передать собаку, так как она домашняя была в ошейнике, вот, оставлять на улице такую породу как бы опасно. Вот, они, ну, не получилось передать никому. Аби не сталося біди, патрульні забрали собаку у відділок, хоч забирати тварин не входить до обов'язків поліцейських. Зараз пес під наглядом правоохоронців. Він виглядає виснаженим. Також ми помітили те, що собака дуже слухняна та виконує команди. Тобто видно, що собакою займалися. Тому хочемо відшукати власника. Зараз патрульні шукають власника тварини. Припускають, пес міг загубитися. Забрати собаку можна у відділку поліції за адресою Перемоги, 96. Правоохоронці кажуть, пес сумує без господаря. Вікторія Біла, Сергій Мельник, телеканал Z.